Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля 100FM», програма «Без емоцій». Я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Його називають найяскравішим представником цинічних журналістів. Сам він себе називає сентиментальним циніком з огидним характером. Сьогодні ми розмовляємо з журналістом Романом Скрипіним. Вітаю вас. Так, я не знав, як без емоцій, так буде? Без емоцій. Хорошо, я їх зроблю. Перший пік вашої кар'єри... Емоції зроблю, в смислі. Так. Перший пік вашої кар'єри припав на помаранчеву революцію у 2004 році. Ви працювали на п'ятому каналі. А другий пік рівно через 10 років під час революції гідності вже 2014 року, і рупором якої ви знову стали ви, вже на громадському каналі. От те, що обидва ці телеканали створювалися напередодні революції, це збіг, інтуїція чи, можливо, частина якоїсь революційної стратегії? Воно здається, що це якась продумана, значить, якийсь... Особливо громадське. Заговір. Ні, там все, якщо відтворювати покроково, то просто виникає очевидно запит. І в випадку з п'ятим це був збіг обставин. От просто збіг обставин. Але сам проєкт такого каналу інформаційного, він був написаний раніше. Тобто це був рік 2002, якщо я не помиляюся, десь там. Зовсім далеко це було. То так пригадати прямо, ну, точно 2002, бо я якраз звільнився з СТБ. Точніше, якось мене не звільнили, і я не звільнився, а пішов через цензуру. А от громадське стартував прямо перед Євромайданом. Так, і був проєкт написаний. Так, громадське теж писався проєкт, не перед Євромайданом. Кожен з цих згаданих – це копітка, підготовча робота і прописання концепції, і бачення, що ти робиш. Тобто це ж ніхто не бачив ніколи в житті. Та? А ну, ескізи про громадське, вони теж були написані. Боже, в якому ж це році було? В 12-му, значить. В 12-му, може, 11-й. Ні, якщо зареєстрований до мене в 12-му, значить 12-й. Це в 12-му році було прописання. І теж, але не тим колом людей, які потім були засновниками. Прописання робили двоє людей, я і Мар'яна Почтар. Так що, а потім уже були запрошені інші. І це не навмисно так, але все одно відчувається щоразу, що є якийсь запит, високий запит на що. І його створює навіть не я, а створює сам політику. І там є конкретний випадок, скажімо, на п'ятому каналі збіглися інтереси власника, тобто Порошенка, і кола журналістів, які прийшли робити інформаційний канал, причому він не одразу був інформаційний. Це спочатку був якийсь дикий симбіоз, а потім через переконання, знову таки, власника, що буде інформаційний головним, нам казали, ви ідіоти, так не може бути, має бути комбінований канал. У нас була смішна ситуація, коли цей НБМ, який переїхав з Чернівців, там була вечірня казочка, де така була епілептична бабуся трошки, ти перед новинами показували це, і ти розумієш, для чого. Тобто ми зараз серйозно будемо говорити, для чого вечірня казочка, що це за соціальна функція, причому низької якості, тому що програма вироблялася, даруйте, але в Чернівцях. От, і потім новини скінчилися, якесь художнє кіно. А ми говорили про крок новин щогодинний. От і... ваші інтереси з власником збіглися, але дуже швидко розбіглися. У 2006 році, так, коли ви йшли з п'ятого каналу, так, ви тоді заявили, що вами скористалися. Це ви згодом сказали. Так. І ви, до речі, йшли дуже гучно із скандалом. От рівно через 10 років, уже у 2016-му, ви гучно зі скандалом йшли з громадського. І ви тоді дорікали колегам, що вони виносили все ці конфлікти на публіку, але оця тенденція залишає враження, що виносили все таки ви, тому що двічі в одну і ту ж саму ріку зазвичай не заходять. З яким скандалом? З п'ятого? Sorry. П'ятий канал був скандалом. Рівно через 10 років все повторилося. Ну, наприклад, з доменним ім'ям 5TV.com.ua. Якщо я його зареєстрував на себе, 5TV.com.ua, тому що Іван Адамчук, який керував каналом, сказав, нащо нам доменне ім'я? Там було TRC.NBM, щось. Але, ну, тобто озвучити це в ефірі, доменне ім'я було неможливо, тому треба було просте. І якби не я, скажімо, не з'явилося б доменного ім'я 5.ua, який досі є. Тобто я ж його не забрав, ні, воно є, все в порядку. І я пішов не через доменне ім'я з п'ятого каналу, я прийшов до Порошенка і кажу, що нам потрібно після революції підсилюватися, інакше ми будемо ніхто. У нас рейтинги просідають, революції не передбачається наступної, та треба брати високу планку, яку ми взяли, і треба підсилити реінвестиціями і реновацією каналу, тому що устаткування було куплене, але воно було не найновіше.
От, і він казав та-та-та-та-та-та, і потім, зрештою, я почав набридати, очевидно, там оцим менеджменту, і почалися спроби звільнити, на що стояти і чекати якихось. Тобто я, в принципі, рішення ухвалив сам, що я піду. Мене звідти не виганяли палками. Але сидіти далі і імітувати якусь роботу, там, де в тебе немає ніяких можливостей, мені було вже не цікаво, тому я взяв і пішов з каналу. Я їм звільнив дорогу, ідіть і робіть. І до мене ім'я працювало ще певний період, поки вони ставили на ноги 5UA. Що в цьому проблематично. Але, до речі, дуже схожа ситуація ж була майже один в один з громадське.TV. Чому ви в обох випадках не залишили це до мене? Чому, чому я маю залишати до мене, який я купляв? Чому в такому випадку не передали в користування? Ви ж заявляли, наприклад, про громадське.TV, що ви готові передати безкоштовне користування. Не вас погано просили? Не безкоштовне. Ви історію з громадським, її можна тепер розбирати на такі кейси, як не треба робити, або хто, власне, де кому нагадив. Тому що був запропонований, коли це все заварилося, варилося воно довго, я про це казав, там рік з гаком навіть, коли ці люди, які ходять колами, знаєте, починають всякі такі рухи, ти відчуваєш, що щось не так, щось не туди йде. І, тобто, то претензія якась випливе, то починають ті, хто грантожери, вимагати, щоб їм виконували грантову угоду, щоб вони могли опанувати грант, тобто покласти гроші в кишеню. Чим швидше, тим краще. Тому що моя логіка була в іншому, не покласти гроші в кишеню, а зробити фонд, який, ну, заощадити гроші на рахунку, щоб далі воно існувало довше. А є інша логіка. Коли ви отримуєте грант, там розписані грантові гроші постатейно, там досить високі зарплати. Можна. Це залежить від того, хто виконує грант. Можна написати грантодавцю і збільшити, тобто зменшити зарплати, і ці гроші переорієнтувати або залишити на довший термін. А цього не робилося. Була вимога, ну чому скандали почали виникати, була вимога, я хочу от тоді 65 або 80 тисяч гривень, бо це закладено в гранті. У нас ніхто стільки не отримував. А деякі проекти окремі вони отримували. Ну, зокрема, там слідство. Інфо. Так, інфо і телебачення там, як воно, Майкл Щур, що там було. Там окремі були окремі проекти, там, де вони просто виймали гроші, забирали собі. І все. І це, ну як, це люди, які почали тебе, ясна річ, що ненавидіти. Тобто це вже, а ці люди потім ухвалюють рішення якісь, тобто голосують і так далі, і роблять компанію. Тобто я це сприймаю просто як добре продуману змову, тому що коли до мене прийшли, сказали, що знаєш, ми тут порадилися, написали концепцію розвитку, я кажу, а хто ми? І мені називають усіх членів, як це, простіше сказати, правління, тобто програмна рада це називається, називалося. Я кажу, а я ж там ніби теж є, а чому ви мене не запросили? Тобто всі, окрім мене. А наші, ми подумали, що без тебе можемо. Ну, окей. Далі вони мали б реалізовувати цю концепцію, але ніхто її не реалізовував. От. І коли була конфліктна ситуація, було зрозуміло, що треба виходити або красиво, або некрасиво, був запропонований протокол цим людям. Він є в природі, в електронному вигляді, в паперовому. Там, де все передбачалося залагодити до 1 квітня такого-то року. Це стосувалося і домену, і так званих коштів, і всього іншого. Всі питання там були. Тобто треба було сісти, підписати протокол і далі починати переговори про, якщо хочете, не, може навіть і не мирне розлучення, а можна було лишитися десь на відстані, не конфліктуючи, і там розвести інтереси. Цього ж не сталося. Тобто протокол не був підписаний, а натомість була заява так званої наглядової ради чи кого там в порушення процедури, тому що ніякого аудиту не провадилося, на базі чого могла бути така заява. І ніяких претензій, от, сформульованих у вигляді чогось матеріального, не було. Тобто люди нафантазували певні суми грошей і сказали, що от він злодій, хапай злодія. Але все-таки з певні суми коштів ви визнавали, що вони були акумульовані на вашому рахунку, і в квітні 16-го року було відкрите кримінальне провадження з цього приводу. І от суди, наскільки розумію, тягнуться до сьогодні? Суди ніякі не тягнуться. В суди подавав тільки я, а не вони. У нас судова система така, що в суді умивали руки. Тобто я подавав в суд на організацію за незаконне, виключення з громадської організації. Потім на захист честі і гідності. От ці два судових процеси були. Але вони закінчилися відмовою
це навіть коли пишуть, що програв суд, ти його не програв, тому що суддя відмовив у задоволенні позову. Тобто слова Богдана Кутєпова про те, що ви зняли акумульовані гроші, вони не спростовані. Богдан Кутєпов багато говорить і нічого не знає. Я нічого не буду озвучувати, тому що все ж таки кримінальне провадження є, і це робити без адвокатів, в принципі, сенсу немає. Тому що такі речі, вони залагоджуються, я казав, або протоколом, під протокол, коли сторони так відкриваються, тому що в протоколі було написано чорним по білим, що я надаю виписки з рахунків. Уявіть собі, я надаю виписки з власних рахунків. От ви... Це була пропозиція відкрита, простягнута рука. Ви б своїх рахунків виписки хотіли б комусь надати? Ні, звичайно. Приватних, і я не хотів. Але це було в протоколі написано. Вони на це не погодилися. І потім почали, знаєте, як дядя, дай мільйон. Ну, нема там цієї суми. От я можу лише сказати, я не буду суму називати, я її знаю. Але цієї, про яку вони говорять, там цієї суми ніколи не було. А тим не менше, чому такі корпоративні надбання, як домени, рахунки, і це певна тенденція, як і з п'ятим каналом, визначально реєструвалися на приватну особу, а не на компанію чи не на громадську організацію? Це ж солідні установи все-таки. Це вона потім стала солідною установою, а доменний рахунок був зареєстрований ще до створення громадської організації. І що, на кого мені треба було реєструвати? І він був зареєстрований в хитрий спосіб, зовсім хитрий, з високою ступінню захисту. З високим ступенем захисту. Тобто ви не могли дізнатися, на кого він зареєстрований. Це потім я його відкрив, і вони побачили, що там я фігурую. А, це було відкрито, коли почалося провадження Швейцарії стосовно домену. Швейцарський арбітраж сказав, що домен належить Скрипін Роман. Тому що така логіка, і вона працює. Це бізнес-логіка, це не комсомольська логіка. Солідна організація гроші, чекайте, а як ви б збирали гроші на PayPal громадської організації? Це неможливо. От після вашого відходу з громадського, за вашими припущеннями, проекту у 2016 році контролюють Ахметов, Льовочкін і Порошенко. Ці припущення за останні два роки підтвердилися? Ну, якщо ті, хто належить до Ахметова, скажімо так, є відповідальні громадяни Донбаса, вони присутні на громадському. Люди Льовочкіна, їх по імену можна було перераховувати, але ці люди на короткій нозі з ним стали народними депутатами. Порошенко, ну, він може присутній всюди. Вони, в принципі, не конфліктують. Льовочкін, Порошенко і Ахметов. Так що це може бути гра в трьох або когось одного. Так що тут, знаєте, я за руку не піймав, нічого не скажу, але один з членів наглядової ради, Глібовицький, зустрічався з Льовочкіним буквально за два дні до проведення засідання громадського. І це на відео записано, якщо він дуже хоче, можна його оприлюднити, але це персональні дані. Він це заперечує, але це було. І що? Що ми далі будемо фантазувати? Я б волів спиратися на факти, тому що до мене ім'я теж було в протоколі, і було написано «1 гривня на один рік, на 10 років готовий вам його, будь ласка, беріть». Ви після 2004 року говорили про те, що журналісти самі поховали в Україні свободу слова. І от, власне, після 2014 року, це ж дежавю, все повторилося з дуже схожими мотивами. От виявляється, що журналісти виявилися дзеркалом суспільства. У нас так прийнято говорити, що суспільство наступає на одні ті ж граблі, журналісти виявилися не набагато кращими. Дві різні історії. В 2004 році журналісти просто за хліб з маслом продали свободу слова. Тобто вони вибрали заробітчанство, яке і зараз є трендом в журналістиці. Тобто йти працювати на когось, виконувати свою роботу, прекрасно розуміючи, хто власник. Це не помінялося. З громадським провал повний по самоврядуванню журналістському. Тобто коли журналісти могли, маючи такий класний проєкт, дійсно, далі думати про те, що без всяких конфліктів виходити з крутних ситуацій. Я намагався постійно їх гасити, не робити публічними. Ну, я можу вам розказати всякі смішні ситуації, які могли бути публічними. Це б нанесло шкоду тоді організації. В принципі, тих людей треба було б виключати з організації за те, що вони тоді робили. Але я не вдавався до такого, розуміючи, що цінніше ім'я проєкту, ніж якесь зведення рахунків. Взагалі, я дуже сильно переживав, коли я зводив цих людей, намагався їх сполучити, як олію і воду, розумієте? Це складна задача. От, їм здавалося, очевидно, що я їм ворог чи хто там, не знаю. Щось вони собаку-подозріваку включили, потім людську заздрість, елементарно, це було. Потім якісь невиправдані амбіції і відсутність компетенції їх дуже, дуже круто підвела.
Такі оці люди вчать суспільство демократії. А ви дивитеся громадське? Що, ну, таке, як воно вчить, якщо вони... Я маю на увазі журналістський клас в цілому. Вони, так, вони мають таку звичку когось повчати. Оце от, ай-яй-яй, так нельзя. Це називається інфокомсомольці, зараз такий термін придумали. Не я. Але це таки так, це такий необбільшовизм. Коли говорять про толерування інакшості, і тут же нав'язують тобі своє, а твоя інакшість має піти по бороді. Куди? Хто ви взагалі? З якої планети ви прилетіли? Хто вас знав до того проєкту громадське? Я перепрошую. Ну, окрім Мустафи. А чому не продовжили роботу під брендом «Громадське Київ»? Тому що ще в 16-му році ви говорили, що громадське... А воно є громадська організація зареєстрована. Ну, громадська організація, але ви ж говорили давно, що громадське телебачення могли врятувати лише регіональні відділення, тобто якась самоврядна горизонтальна структура. Але цей план таки не був втілений в життя. Вони померли. Вони померли, тому що, розумієте, коли це ж окремі організації, все слід розуміти, це ж не вертикаль була. І вони самоорганізовувалися, і лише в хорошому діалозі з ними можливий був розвиток. І якщо з здоровим глуздом налагодити обмін інформацією поміж ними. Це тривало до певного часу, потім почалися спроби з київського цього центрального підпорядкувати собі всі регіональні, прив'язати їх фінансово, і у людей це викликало спротив, а чого раптом, хто ви такі? Ми ж партнери, а не ваші там підлеглі. І тому вони почали діяти самостійно, автономно, і врешті-решт кожен з них прийшов до свого фіналу, того, який є. Громадський Київ є зареєстрована організація, воно може бути. Але для цього треба зібрати певну кількість людей, розуміти, що це функція зовсім інша, не так, як у проєкту Skripin.ua. Воно бізнесом бути не може. Чи свідчить це, що ця горизонтальна структура, ну, по факту не працює? Якщо вона не, всі вона не запрацювала і далі запрацювати може, якщо підтягнути під певну ідею, люди ж лишилися. Вони розійшлися просто по різних там, хтось мінімізував зовсім, як громадське Харків існуєш, але воно мінімізоване, воно в соціальних мережах живе. Тобто ефірів таких, як повноцінного ефіру, вони не роблять. І багато хто не робить. Спочатку робили. Для цього потрібен людський потенціал, те, що ми бачили, його бракувало, скажімо, в Одесі дуже сильно бракувало. Бракувало в Дніпрі, там теж буквально там 4-5 людей. Найсильніше було громадське Запоріжжя, яке врешті-решт, ну, Білка, я не знаю, чи він робить громадське Запоріжжя далі, але це, скажімо, приклад був найвдаліший, найпродуманіший, як на регіональному рівні можна зробити працюючий механізм. Тому що вони консультувалися з місцевими бізнесменами, ті ділилися досвідом, вони це враховували і ставилися до цього частково як до бізнесу. Тобто, коли чітко розподілені функції, а не просто, як всі вийшли на пікнік, робити громадське. Так що тут, ну, не спрацювало, значить, колись спрацює. От ви відзначили про роботу в соціальних мережах. Вас не вперше банять у Фейсбук, наприклад, там блогера Анатолія Шуря не один раз банили у мережі YouTube. От ви невже ви серйозно вірите в свободу і самоврядність у мережі інтернет? Ну, на YouTube тут я не знаю, за що. Вибити легко дуже. Легко? Легко. Забанять на місяць, а потім розбираєтеся з адміністрацією Фейсбуку. Мене на Фейсбуці забанили, і що? От знову за місяць, за москалів, в принципі, банять мене там. Тому що москалів називаю москалями. Але я до того, що інструменти цензурування цих мереж, мережеві, вони є. Ну, погано. Що погано? Те, що на Фейсбуці, ну, хай банять. Я Цукербергу шлю пламенний привіт, що називається. А на Ютубі нас забанили один раз з можливістю прямих ефірів канал Skripin.ua за те, що ми дивилися Євробачення. Тобто тут прилетів клейм, причому такий конкретний клейм від EBU, Європейської мовної спілки. Вони зробили жорсткіші правила з використання будь-якого їхнього контенту, навіть не можна дивитися, бо ми до того 2 роки дивилися. І не було ніяких проблем дивитися Євробачення. Клейми не прийде. Тут прямо під час ефіру вручну написаний. І відсилали в суд, що судитися. Якщо б ми суд програли, що ми не судилися, ну і в баню. Нам би закрили канал. І тому ми лишили це. Ну, тобто, бути обережним, очевидно, треба. Тепер на YouTube, а там правила постійно змінюються. Там клейми іноді зараз прилітають, але це більше стосується авторських прав, а не москалі слово там ще не викликає огиди у адміністрації, за це ще не банять.
От як шеф-редактор «5 каналу» у 3-6 роках ви стверджували, що Юрій Стецько і Ірина Геращенко намагалися втручатися в редакційну політику каналу в інтересах або з подачі Порошенка і Ющенка. От чим ця практика відрізнялася від темників Кучми, про які ви говорили ще в парламенті в грудні 2002 року? Дивіться, шеф-редактором я був у 2005-6 роках, на 5-му, бо Андрій Шевченко тоді пішов створювати першу едицію «Суспільного». От. Я тоді був креативним продюсером, здається, але все одно ми в одній компанії, все одно журналіст. Та Ірина Геращенко дзвонила і вимагала, щоб ми виконували. Ну, багато хто з партійців нашої України вважав, що ми є партійний орган. І вони намагалися втрутитися. Ми їх відправляли куди подалі. Ми не зважали на те, що на їхні вимоги, тому що у нас була домовленість з власником про невтручання. І ми казали, ось папірець підписаний, ідіть. Ідіть до Петра Олексійовича розбирайтеся. Ми йому головняк, звісно, робили конкретно, я думаю, з цим. Але технологія боротьби з помаранчевими темниками довго не працювала. Півтора-два роки. Там розійшлися не помаранчеві темники, от там спрацювали інтереси власника. Тобто його дуже вдало обслуговували Іван Адамчук і Юрій Стець. Ну, це його була обслуга. Я не наймався бути обслугою. І, власне, це спричинило розбіжності і вихід звідти. Тому що, ну, як не крути, Петро Олексійович любить, коли йому говорять приємні речі і лише те, що він хоче чути. І обслуговують. Тобто те, що він сказав, це треба виконати на 100%. Бо я був свідком там ситуації, коли обкладалися 9-поверховим матом ті самі Стеці Лісовський з боку власника. І що? На мене він так собі дозволити, до мене так дозволити, собі він не міг. Говорить, що це в його випадку ознака наближеності, він на наближених підіймає голос лише. Ну, от, власне, ну, стосовно мене і моїх колег, от один сам на сам, публічно він собі таке, або навіть не публічно, він собі такого не дозволяв. Хіба що та от розмова записана з Лісовським, там, де таке дозволялося, але ми про це чули тільки на записі. Стосовно себе напряму, ніколи, щоб нас так принижували, як цих артистів, то ні. А як ваші склалися особисті стосунки з діючим уже президентом Петро Порошенком? Тому що його дзвінки з вітаннями до дня народження, вони, напевно, такі ж щирі, як обіцянка Шустеру померти за свободу слова. Ну так, я так до цього і ставлюся. Ну, чого раптом? Він на 5-му каналі, коли був, ніхто мене не вітав. А тепер раптом згадав. Цей рік не вітав вже, я ж казав вже, що не вітав цей рік. Слава Богу, тому що це напружує. Ну. А чому, на вашу думку, ну, більш чи менш успішний медіа-менеджер Юрій Стець виявився абсолютно неефективним міністром з інформаційної чому політики? Чому ефективність його медіа-менеджменту, я перепрошую? Ну, я ж кажу, більш чи менш ефективний, так? От я не знаю, що таке більш чи менш, я ефективний. Ну, напевно, для власника він був ефективним медіа-менеджером. Для власника він був ефективний з точки зору здорового глузду, тобто нехтування колегами і просто підставляння їх під щось, це для нього звичайна практика, тому я не можу сказати, що це успішно. Це якісь інтриги, а міністерство не потрібно просто. Як можна бути успішним міністром? Ну, воно так само неефективне для власника, так? Да? Міністерство? Так. Так, а власник держава. Це ж гроші бюджетні. На хвилиночку. Будемо реалістами, власниками є люди, які очолюють державу. Ні, гроші бюджетні. Я ще раз кажу, це не гроші з кишені Петра Порошенка. Ви різницю відчуваєте? Так, це бюджетні гроші, не малі, це понад мільярд гривень на міністерство інформаційної політики. І очевидно, що це гроші, які, ну, я боюся зараз помилитися, на канал UATV, який ніхто не дивиться, але який зроблений як калька 5 каналу. В цьому Стець, ну що, взяв, схема є. Можна зробити канал дорого, можна недорого. Вибрали варіант дорого. А коли дорого робиться за бюджетні кошти, то існує система відкатів. Тобто, хто збагатився, давайте ми далі додумайте самі, ну, на відкатах, бо дорого робили. Я, якби мене попросили, я б це зробив в рази дешевше. Але мене ніхто не просив, і слава Богу, тому що мені є що робити і так. От, і міністерство не потрібне, тобто це щось взагалі дивна ситуація. Там потім розказують казочки, що це міністерство було створено для того, щоб поставити вежу на Карачуні, відновити в Слов'янську. І що ці гроші не можна було пропустити через Міністерство оборони, яке б поставило цю вежу швидше. І тому воно створено. Ну, це байки для фуфайки. Розумієте? Я такого не розумів. Тобто це просто бюджетне утримання свого кума.
От при Кучмі в Темниках була, були прохання до журналістів цитувати або там ігнорувати ті чи інші події. От при Порошенку кажуть, у 2015 році все відбувалося набагато нахабніше, тому що на інформаційних каналах поставили своїх смотрящих продюсерів, які вже всередині модерували цю політику. Тобто виходить, що традиційні медіа прогнулися після Євромайдану ще нижче, ніж при Кучмі. З Робічаном властиво прогинатися. Слухайте, я знаю, хто був смотрящими на цих каналах ішов. Це були люди іззовні, надіслані адміністрацією президента, чи це були власні, скажімо так, кадри? Ні, це зовні. Це імплементовані зовнішні кадри. Це колишні журналісти? Політтехнологи швидше. Не журналісти. Вони під всяким соусом продюсування там з'являлися. Тобто, якщо ви побачите, що це якийсь продюсер, там може бути різна додача. Знаєте, це як який топінг вам на продюсера налити. От, то ясно, хто ці люди. Ну, я не буду їх називати по імену, на що воно мені треба. А ця практика, вона діє до сьогодні? А я не знаю, я ж там не живу в цьому світі. Де, хто, що, кому. Ну, от реально не цікаво. Тому що для мене це все вчорашній день, який... Це як сидіти дивитися на фотоальбом і згадувати, який ти був малий. Ну, хай собі живуть там як завгодно. Розумієте, логіка одного і другого каналу, про який ви згадували, поява, вона була зумовлена, власне, поведінкою політичного класу. Кучма ні з ким не домовлявся ж. І це почало дратувати ширше і ширше коло людей. Тобто це коли автократія така наступає, то українцям це не властиво приймати як даність. Так, як і з Януковичем. Точно, та абсолютно точно. Коли Янукович вирішив, що він сам собі і ні з ким він домовлятися не буде. Якщо Петро Олексійович вирішить так, то... Не стане і його. Ну, але це просто відбудеться швидше, треба розуміти, що події, вони пришвидшуються завжди. І зараз вони рухаються швидше. І є погана ж ознака, ми про це говорили в ефірі, коли євроавтобляхери вийшли, різні, причому я до них, я не кажу, що це прекрасні люди. Деякі через там власні потреби, деякі через зубожіння, деякі через комерційні інтереси возять ці бляхи. Їх багато все одно. І деякі бикують, а деякі поводять себе як інтелігентні люди, які соціум побудований. Ну і коли вони піймали тоді сина Порошенка на вулиці, коли він від них тікав, то це погана ознака не для мене, а для Петра Олексійовича, що там, якби хтось знову таки з їхніх євробляхерів не сказав «стоп», не захистив, його порвали просто. А він реально перелякався. Тобто це читалося по обличчю, що він дуже сильно переляканий. Це знак. Ну, просто як знаки читаєш, не читаєш. Це вже відбулося, ну, так роби щось в цьому напрямку. Не можна ж так поводитися з людьми. Ви в одному з інтерв'ю говорили про те, що в Україні зараз немає вільних медіа, що система саме відтворилася. І причому це відбувається з маніпуляцією патріотизмом. От ви дуже критичні до мовлення News One, до 112-го, до телеканалу Інтера, але ви проти виступаєте їхнього незаконного блокування. А як ви, взагалі, як ми опинилися як суспільство в такій парадоксальній ситуації, коли за порукою свободи слова, а значить, власне, свободи в Україні, стали проросійські ЗМІ, які за логікою речей працюють проти свободи України? Для того, щоб робити це по закону, ну, треба ж ухвалити, якщо треба, додаткові закони стосовно країни-агресора. Значить, треба, тому що, дивіться, я просто за те, що треба дотримуватися процедури. Якщо ви порушуєте процедуру, ви створюєте прецедент для своїх противників, щоб вони порушували так само процедуру. А коли йде порушення процедури, це без правил. Це значить, що... Ви слабшуєте. От коли ви перші порушуєте, то ви себе робите слабшим, тому що цим потім скористується хтось інший. У нас, якби був введений воєнний стан, скажімо так, то він передбачає деякі речі, в тому числі цензуру в ЗМІ. І тоді без проблем можна закривати будь-яке ЗМІ, яке працює на агресора. Ви ж воєнний стан не вводите, у вас то АТО, то ООС, окей. Далі дійте за законом, якщо вони порушують закон, якщо вони сепаратисти, якщо вони виголошують щось, що дотичне до державної зради, то або позбавляйте ліцензію за поширення такої інформації, порушуйте кримінальні справи проти тих, хто говорить такі речі, хто б це не був, і дійте в такий спосіб. Все у нас прописано в законах, є. Законодавство готове. Є орган діючий, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, як регуляторний і контролюючий. В чому проблема? Я її не бачу. Мені Інтер не подобається, але я його просто не дивлюся.
От нещодавно Народний фронт за аналогом Російської Федерації ініціював законопроект про іноземних агентів, спрямований проти проросійських ЗМІ в першу чергу. А яка вірогідність, що під каток такого закону рано чи пізно потраплять ЗМІ, які фінансуються Заходом? Тому що я просто озвучу цифри громадського 2014 року. Єврокомісія виділила громадському радіо і телебаченню свого часу 1 мільйон євро. Посольство Голландії 100 тисяч, американське посольство десь стільки ж. Тобто, чим ви не агенти? Ми агенти. Я маю на увазі журналісти, які працювали з західними структурами. Я ж там уже не є. Але ви працювали. Це мільйон, я його створюю. 1 мільйон я дуже добре пам'ятаю. Та, це 980 тисяч євро. Так, абсолютно точно. Це якраз для того, щоб створити мережу громадських по Україні. І ці гроші потім профукали просто. Спитайте у громадських, мережі громадських, де вони. Коли вони тімбілдинг проводили, там якісь ще дурацькі, ну абсолютно в повітря, тобто для того, щоб освоїти кошти. Але менше з тим, питання про іноземних агентів. Ну, всіх, хто кого фінансує, фонд відродження, посольства іноземних країн, під каток можуть потрапити також. При правильній кон'юнктурі, якщо буде закон. При якій правильній кон'юнктурі? Ще раз кажу, що ви, коли щось пропонуєте, то подумайте, як це можна задіяти проти вас. Ну, Народний фронт – це ж хто там? Пашинський це пропонує? І Пашинський також, напевно. Ну, подивіться на Пашинського. Зважте на адекватність цієї людини, просто по зовнішнім ознакам. Сходіть з ним до лікаря. У мене таке ставлення. От, я чому запитую? Тому там що... комітет з національної безпеки і оборони, подивіться на його просто склад фізіономічний і взагалі на інтелектуальний потенціал. Тобто на чому ґрунтується це питання? Якщо в Україні теоретично через рік відбувається реванш, то цим законом можуть скористатися проросійські сили в зовсім інших напрямках. Я вже кажу, подумайте, як спрацює проти вас. Тому що цей закон нам не потрібен насправді. Іноземний агент. У нас іноземний агент – це Українська Православна Церква Московського Патріархату. А чому, на вашу думку, всі опозиційні російські журналісти в Україні дуже швидко стають рупорами влади? Тобто, наприклад, Євгеній Кисельов, з яким ви починали на ТВА у 2009 році, а нині він працює на провладному прямому, або той же Шавік Шустер, який при Януковичі влаштовував, за вашими словами, собачі бої в продажній студії. Прекрасно себе почував при цій владі. Я зараз буду здікатися слів, які я казав. Найбільший мій ворог – мій язик, що я оце сказав, і потім з цим живу. І дістаю потім під дупу. А чому вони? Тому що вони ж не в Україні живуть, тим же ця країна, вона по цимбалах. Це як, знаєте, бізнесмени зараз деякі розглядають при високому рівні безробіття в Україні, що їм легше завести в'єтнамців знов, для того, щоб вони працювали, бо вони менше, їм треба менше платити. А тут ситуація проплатити навпаки, вона платять їм більше, ніж українським журналістам, але вони себе поводять як висококваліфіковані, ви потім запікаєте, бляді. Розумієте? Тобто це проституція чистої води. І якщо ви послухаєте, що вони сидять і обговорюють, вони далі обговорюють, що відбувається в Росії. Вони живуть Росією, вони живуть Путіним, вони... Чудово, блискуче, в цьому вони орієнтуються. А те, що відбувається в Україні, ну, то вони не одразу зорієнтувалися. Ну, Кисельов взагалі не знав, хто є хто. Він там шукав тоді журналістів, я кажу, мені вас так шкода, ви шукаєте, ми всіх знаємо, хто, ну, у нас тут поле, ви приїхали, він в ручному режимі намагався знайти перла, значить, в цій кучі гною, розумієте? І так само, коли я працював на «Говорить Україна», ведучий, ходив з вухом, йому мало того, що переклад в одне вухо з українською робився, а в друге вухо я йому розказував і перед ефіром, і під час ефіру, що підійде до цього, а хто це отака людина. Вони не орієнтуються, для них це все інша країна, правда. Ви серйозно вважаєте, що журналіст Павло Шеремет міг бути агентом російських спецслужб, і чи він один? Не він один, я думаю, що журналістом такого рівня і для роботи на таких каналах, ну, це... Просто як отче наш, що і якраз його могли вбити за те, що він перестав з ними співпрацювати. Оце моя особиста версія, яку я вважаю найбільш вірогідною, що просто агент вийшов з-під контролю і все, його треба що було показати, що не можна виходити з-під контролю. Бо ми можемо припускати ті люди, які працювали на Близькому Сході, той самий Шустер, той самий Кисельов. Як можна працювати на Близькому Сході, в Афганістані, там, в країнах Близького Сходу, взагалі не будучи в контакті з КГБ, ФСБ? Я важко це уявляю.
До речі, ви в одному з нещодавних інтерв'ю, коли ви говорили про Шустера, сказали, що його прайси були відомі, очевидно, що так. Це був чорний нал. Але мені згадалося цим ваш конфлікт у 2011 році з Миколою Княжицьким, коли ви йшли з ТВА, і ви тоді заявили, що вам не доплатили заднім числом, що, цитую, суперечило вашим домовленостям. І я так розумію, що домовленість була усна, і от прайс, який ви тоді озвучували, 5 тисяч євро на місяць ви отримали. Це якраз не усна домовленість, це угода. Я як фізична особа-підприємець працював і діставав. Не в конвертах? Ні. А чому ж ви тоді мені не судилися? Мені ж не соромно говорити про свої статки, тому що в мене все біле. Добре, а чому ви тоді не судилися, як з Громадським пізніше? З Миколою? Так. За що, за гроші? Це справа принципу, зрештою. Щось якась плюнув, етика ділова. Плюнув і пішов. Ну, не знаю, що я не судився. Я, в принципі, в суд, не, розумієте, не радив би зараз і взагалі ходити туди. Це щось... В мене просто були адвокати без, ну, пробону в випадку з Громадським. Оскільки виникла критична ситуація, то добрі люди сказали, ось в тебе є адвокати. Там в мене адвокатів не було. Я замахався. Я думаю, влада могла це прекрасно використати в інтересах проти ТВА в 11-му році. Так, ви не захотіли грати всього. Що значить влада використати? Вона і так використала. ТВА в результаті закрився через... Це буде конспірологія з мого боку, але через спецоперацію Льовочкіна Фірташа. Що, які питання до мене? Я знаю прекрасно тих людей, яким передавали великі суми для того, щоб вони провели операцію по закриттю ТВА. Передавали не Льовочкіна Фірташа. Це робиться завжди через посередників. І тому... Про які суми йшлося? Не скажу. Ну, слухайте, я зараз буду озвучувати те, за що потім мене до суду потягнуть. А я... Ліпше це знання буде в мені. Тобто я зараз скажу, конспірологію займаюся, я боюся бути неточним в дефініціях і в сумах. От в той же час у вас був вже конфлікт на ТВА з Наталією Катеринчук, яка вимагала тоді, за вашими словами, мочити владу, і на вашу думку, це було неправильно. А що в цьому погано? Ви ж теж ведете своє інтерв'ю далеко не компліментарно, ви не гладите своїх гостей, і вас теж важко назвати збалансованим і неупередженим журналістом сьогодні. Я ж не вимагаю, щоб ви мене таким називали. То в чому була суть конфлікту? У мене є суб'єктивний погляд, і я його дотримуюся, і це видно, я цього не приховую, і я ж не беру інтерв'ю для Суспільного, яке має тримати стерильний баланс. ТВА не був Суспільним? Ні, не був. Він не зобов'язаний був тримати ці стандарти? Не зобов'язаний, абсолютно. Та, а Наталя Катеринчук, вона, ну, це ж подруга Кагаловського, це ж потім у Княжицького з нею був конфлікт. Хай вони самі там далі розбираються, але реально це було невигластво з точки зору журналістики. І коли Піховшик прийшов на ефір один, і дізнався, що Наталю Катеринчук там будуть призначати, вона ж на 1+1 працювала, на ТСН, здається, до того. То Піховшик навіть сказав, передай Миколі, що ні в якому разі Наталю пускати сюди не можна. Ну, так сталося, як сталося. Вона створювала мені якісь шалені умови, що я мав приходити на роботу о 9 ранку, а перший ефір був о 17, якщо я не помиляюся. Що робити з 9 ранку, а завершення в мене робочого дня було о 10 вечора. Тобто це вимога працювати 13 годин. І вона була ініціатором, власне, як потім я дізнався, урізання цих коштів, які мені не доплатив в результаті Княжицький, про що він потім мені розказував, що це не він зовсім, це Катеринчук. В одному з інтерв'ю говорили про те, що казки про об'єктивні ЗМІ можна не розказувати вам. На медіаринку хочеш або не хочеш, будеш пропагандистом. Відтак Україна не готова до стандартів європейської журналістики. А от ви особисто, ви не готові чи ви не хочете? Тому що ви відверто суб'єктивний, ви не приховуєте цього. Ви стаєте дедалі більше схожим на блогера у своїй роботі. В плані вашої суб'єктивності, незбалансованості, вашої, скажімо, упередженості до багатьох ваших співрозмовників. Ну, я не працюю ні на кого. Зрозумійте, це я і моя думка. Чи це перетинається з блогерами? Перетинається. Нічого страшного в цьому немає. Блогінг, він, якби це хтось не боявся, не крутив, він дуже близький до журналістики. І це нормально. Це, в принципі, створює конкурентне середовище для журналістів і для журналістики як такої. Тобто це нова реальність, яка у нас виникла. У нас журналістом може стати хто завгодно через блогінг. Тобто це прямий шлях в журналістику або в задоволення своїх потреб. Це медіа. Ну, тобто ми називаємо це діджитал-медіа. І це нова реальність, нова сфера. Колись була монополія на медіа, на контакти з суспільством і медіальна функція, власне,
була у традиційних медіа, ця монополія була, і немає тепер. Тобто традиційні медіа все переживають, що от вони втрачають свою ексклюзивну роль для комунікації і так далі. Ти не маєш, що деякі з них прекрасно пристосовуються. От як ви оцінюєте, от, наприклад, як ви оцінюєте формат суб'єктивних підсумків на не журналістів, підкреслюю, на телеканалі NewsOne, коли ведучими програм стають політики, там Надія Савченко, Червоненко, Лукаш і багато інших. Так не має бути. Але вони по факту набагато цікавіші і компетентніші за значну частину журналістів, які працюють на телебаченні. І це також показник, ну, що їхні програми набагато рейтинги. Нехай тут блогінг. Ну, я ж не йду в Верховну Раду працювати за Ганну Герман. Так і ці люди, крім Савченко, здається, ніхто депутатами вже не є. Перетворилися на політичних блогерів. Ну, окей, якщо ви вирішили взяти недіючого там депутата ведучим, ну беріть. А якщо діючий, то це ганебна практика. І бачите, вони ж всі лізуть там. Мені оцей NewsOne, ви, очевидно, його дивитеся дуже часто. Часто. Так. А на 24-му каналі веде свій блог Сергій Лещенко. І я питаю, а де? Чому? Тобто це використання медіа як трибуни, це ж монологи, де-факто, суб'єктивні підсумки. Ці люди ж потім ухвалюють рішення, вони ж голосують. Вони якось впливають на ситуацію, вони формують там потрібне для себе поле. І тому тут є порушення, тут є якраз суперечність інтересів. Діючий політик не може бути ні ведучим, ні журналістом. На BBC, яке так люблять ці згадувати, в принципі, колишній політик не може назад повернутися в журналістику, в політичну. Я про це вже говорив. Тобто він може вести дитячу програму, прогноз погоди, спортивну програму. Будь ласка, політичні новини, ви туди не йдіть. Тобто це говорить BBC, на яке всі так орієнтуються і люблять. Якщо ви вже так апологети BBC, то почитайте, що там написано. О, якщо, до речі, говорити про стандарти BBC. Це подвійні BBC. Стандарти, просто розумієте? Подвійні стандарти. А вас не бентежить, що в більшості ви асоціюєтесь як журналіст, який показав середній палець свого часу Володимиру Олійнику. І будете асоціюватися з цим ще дуже довго. Ти там на здоров'я, хоч все життя. Я вважаю, що це абсолютно правильний вчинок був. Ну, невже це головний внесок журналіста в історію журналістики? А ви хочете поговорити про високі стандарти, високу мораль і так далі? Ні, це багато в чому показник глядача, який запам'ятовує саме такі жести. Правильно. І запам'ятовують ще, коли почалася Друга світова війна. Запам'ятовують меми. А і по-іншому, скажімо, я не знаю, поставте себе на моє місце, та? Слухайте, ми всі були в тих умовах, коли вам забороняли бути вільним. Коли мені хтось буде забороняти бути вільним, я буду завжди йому показувати середні палиці, посилати куди подалі. Це не його свиняча справа і не його право обмежувати мої права. Я на його права не зазіхав і не зазіхаю. Чому він вирішив, що він народний депутат і вся ця шобла тоді регіональна, вирішили обмежити мої права громадянина? Ні, не можна. Ніхто не може. Будь-якого кольору політик не може обмежувати людину в її правах. В одній з нещодавніх розмов ви порівняли підлеглу постмайданну журналістику з найдревнішою професією. А і от в той же час от запрошувати противних вам політиків, ну, не заради задоволення, а заради показів на Ютубі, заради переглядів. Це ж майже те саме, що заради грошей. Це заради хайпу. Чому заради грошей? Гроші я з цього дістаю не так багато, як здається. Монетизація на Ютубі, вона маленька. Ну, тим не менше, тележурналістика, нехай така не традиційна, це є ваше професійне заняття. Ні, ми просто ламаємо, скажімо, якісь стереотипи. Дивіться, ми собі дозволили вільно пересуватися по студії, вести неформальні діалоги. Я вмикаю прямий ваш улюблений і після NewsOne. І дивлюсь, що вони це відтворюють, але відтворюють криво. Це в них не так виходить, тому що це... Там присутній суфлер, з якого вони змушені читати. Ви ж знаєте, там студія сонячне світло іноді потрапляє на суфлер. Ягнапольського в цей момент відверто шкода. Так, кривляється щось, намагається прочитати суфлер. Що ти читаєш суфлер наш? У нас нема суфлера. Ми все, що говоримо, з голови говоримо і робимо це щиро. Ми робимо щиро все, в принципі. Якщо ми запрошуємо якихось контроверсійних суперечливих політиків, ми прекрасно розраховуємо, що буде якийсь результат. Іноді розрахунок теж не спрацьовує. Коли ти чекаєш, що зараз буде, ага,
ну, скажімо, Розенблат. Та? Це ж на слуху усіх, його ж демонізували. Бурштинове гамно, типу, все, йди сюди. А й виявився, ну, не таким противним, як ми його бачимо на екрані. От правда. І можна кидати в мене чим завгодно, гнилими помідорами або чимось іншим, але він справив зовсім інше враження. Або Таня Чорновол, яка теж на слуху усіх, там окей, прийшла, собі спокійно прийшла. Я думаю, ну зараз буде нудний ефір. І почалося. Тобто, в принципі, вона сама його сформувала, не я її формував. У мене нема такого, що я як троль починаю заводити, щось розкручувати. Ну, мені потрібно, щоб мені було цікаво, відповідно, глядачу. І тому м'який тролінг можливий, але такий, щоб прямо... Вона тоді реально здивувала, що, типу, ви були проти Майдану. Ей, ку-ку. І вже починаєш сумніватися в притомності людини. Після Майдану в 2014 році стосовно громадського ви закликали своїх колег припиняти сидіти на грантах і розробляти бізнес-план. А той факт, що ви досі дотаційний, як проект Scripping.ua, і ваші плани створити студії, ну не те, що за кордоном, а навіть в регіонах України не втілені. Чи свідчить це, що бізнес-план не працює, навіть якщо він є? Стоп, хвилиночку. Чи, хто дотаційний? Ми? Ну, ви живете на дотації, так? Donations. Scripping.ua? Так? Ні, це не дотація, це donations. Це називається пожертва, безповоротна фінансова допомога. Так що не кажіть так, не дотаційний. Це можна називати комерційним прибутком? Ні, стоп, ні, не можна, тому що зараз привіт ДФС почнеться. Це допомога людей, безповоротна фінансова допомога. Але навіть її вам не вистачає, щоб заповнити бюджет каналу на 100%. Дивіться, якби людина натиснула кніпочку і там було написано, що я передплачую, це історія комерційна. Я б хотів, щоб так і було, щоб у нас навчилися платити за контент. З моральної точки зору я це сприймаю, ці донейшени, як власне плату за контент. Тому що я можу вам показати смс мені, от після того, як ми запустили економічну програму, то прийшло повідомлення на Монобанк про те, що перерахував 1000 чоловік і написав за що? За Блогерфест і Економікс. Тобто Економікс – це програма про економію, Блогерфест, який ми показували в Трускавці. Людина конкретно написала за що? Чому це дотаційне? Дотаційні – це ті, хто просто сидять на грантах. Грант – це взагалі прекрасна штука для того, щоб почати щось. І я тоді реально закликав, давайте писати бізнес-план. Це було ще задовго до всіх цих скандальних подій. І я відчував, ну мені казали, який бізнес-план? Та що? Тобто людям сподобалося сидіти на шаровому баблі, зрозумійте, коли не треба напружуватися, коли можна придумати історію, що не важливі рейтинги, а важлива цінність, яку ми несемо в аудиторію. Ні, перегляди важливі, рейтинги важливі, у вас має бути широка аудиторія, інакше тоді грант не працює. І з того, що мені переказують, з кулуарів, так би мовити, то грантодавці якраз не вдоволені низькими переглядами цього проєкту, який далі живе. І чи хотів би я, щоб він здох? Не хотів би. Чого? Хай собі живуть, просто доводять свою спроможність в ринкових умовах. А коли Scripping.ua, за вашими оцінками, вийде в плюс? Ну, а не в 16 плюс. Коли? Хотілося б. Ну, я ж собі багато чого в результаті не можу дозволити. Та? Тобто ми щомісяця підтягуємо пасок, фактично. Бізнес-план передбачає певні строки, як правило. Бізнес-план, він може бути, ну, він не написаний зараз для себе. Для себе немає бізнес-плану, для себе є кешфлоу, цього достатньо. А бізнес-план пишеться для інвесторів. І ви, може, ви писали коли-небудь бізнес-план? Це важко назвати бізнес-планом. Просто він передбачає, я занурився в цю тему ICO, про яке сьогодні зі студентами говорили, та Initial Coin Offering і те, що стосується криптовалют. Тобто спочатку тобі це подобається, ти такий, а зараз я ICO проведу, тобто гроші бігом з'являться, а потім з'ясовуєш, що там написати white paper. White paper – це такий документ, який пояснює логіку твого бізнес-проєкту. Там, де ти людям, потенційним інвесторам, говориш, що тут буде прибуток, отут він можливий, отут можливий. Бізнес-план передбачає твоє чітке позиціонування, розуміння, покроковість плюс таймінг. Він в процесі написання, насправді, вже тривалий час, кажуть, ми вам напишемо за 20 тисяч доларів бізнес-план, це погана історія, тому що ліпше, коли ти пишеш бізнес-план під потенційного інвестора, ти проходиш процес саморозуміння, де ти є на ринку. От і все. Він не написаний. Ну, буде написаний, але він не буде публічним, його ж може дивитися тільки інвестор. А white paper, якщо брати крипту, то це якраз публічний документ.
але без цифр особливих. Тобто це описова частина, що таке ICO, це як IPO на біржі, тобто Initial Public Offering, тобто коли випускають акції, а це про крипту, тобто те, що у нас не врегульовано законодавство. А перефразовуючи запитання олігарха Ігоря Коломойського до Громадського, скільки скрипіну потрібно для щастя в UAE? По-бендерівськи запитаю. Та що ж по-бендерівськи? Тут це просто. Якщо закладати сталий розвиток, чому я так кажу, зараз поясню, то якби у нас було ще місяця бюджет, скажімо, формувався в 400 тисяч гривень, то це був би, означало би поступовий розвиток. Просто поступовий розвиток. Чому поступовий? Тому що, коли ти розширюєшся, тобі потрібна додаткова техніка, якої немає, вона є в обмеженій кількості. І тобі потрібно шукати людей під конкретні задачі, а це найскладніше. Це взагалі, коли воно швидко щось розпухає, як розпухав п'ятий канал після революції, коли бігом треба багато людей і затуляли за очі, що наскільки люди підходять, не підходять, потім починаються інтриги всякі, це таке. І це перша ознака, що воно помре. Так само на Громадському, роздули колектив. Коли я був там очільником, у мене було 50 людей. Коли я звідти вже пішов, там через півроку, там працювало вже 150. Але ж це на якість ніяк не впливало і на якість контенту, на його цікавість. Тому просто так розбухати це важко. Тобто, 400 тисяч – це бюджет середнього місцевого регіонального телеканалу. Я ж сказав, якщо ви запитали, скільки, так, 400 тисяч, я ж ніби чимось об'єктивним керуюся, я кажу, що це означало б сталий розвиток. Тобто, коли бюджет формується, він не обов'язково планувати 400 тисяч одразу, але ти чітко знаєш, що в тебе є час і в тебе є залишок коштів на операційну діяльність. Це значить, що я собі можу дозволити, по-перше, підняти гонорари тим, хто є, що важливо, тому що конкуренція з традиційними ЗМІ, де платять. Знаєте, цих людей сьогодні випусти, відкрий двері, іди кудись працювати, вони не горять бажанням іти в традиційні ЗМІ, це добре. І таких людей знайти, які не женуться за моментальними грошима, а працюють в своє задоволення і без всякої цензури. Я ж не диктую, що говорити, як говорити. То для них це виходить, що якась цінність в цьому є і певне щастя. І тому 400 тисяч на місяць. Це було б, це з поступальним розвитком. А якщо дуже швидко зробити щось більше, а хочеться більше зробити, ніж ефірити з квартири в 120 квадратних метрів, то треба тоді зовсім інші цифри фігуруватимуть, і це не страшно. Єдине, що можу сказати, що якби порівняти такі бізнес-плани традиційних ЗМІ, які є, і за які кошти вони запускалися, то у нас це кошти були б скромніші, тому що зазвичай запуск для олігархічних ЗМІ, там знову працюють відкати. Там чим більша вартість запуску, це часом дуже сильно невиправдані витрати. Тобто можна все зробити за притомні гроші і призначити одразу менше зарплати, тому що одразу перекуповують медійні обличчя перекуповують, незважаючи на їх професійний рівень, там плюс просто бігом-бігом треба, щоб багато було технічного складу, технічний склад теж мандрує поміж каналами в Києві, тобто він сьогодні працює там, а в завтрашню зміну там. Так що, якщо підсумувати, це з логікою пов'язано, просто зрозуміти, я мислю як бізнес-проект, а не історія п'ятого громадського і сучасна – це взагалі різні історії. Якщо підсумувати, в 2011 році ви констатували, цитую, що компроміси з совістю девальвують роботу журналістів, вони отримують менше, ніж могли би, і вони не заробляють собі ім'я. От за цим принципом станом на 2018 рік ви заробили собі лише більше ім'я. Ви впевнені, що цей принцип працює у частині грошей? Чи що він запрацює хоча б в найближчі 5 років? Це лише частина з загального процесу, якби у нас був медійний ринок. Оце лише складова. Це в якому році я сказав? 11 рік, 7 років тому. Наївний хлопчик. Якщо думав, що це вирішення проблеми, то проблема вирішується ширше. Через це складова, якби був медійний ринок, це одна зі складових капіталізації кожного ЗМІ.
була б, коли в них була б рівна конкуренція, якби їхні там акції умовні котувалися на біржі, і в когось було зростання, в когось падіння. І це впливало б на вартість. Розумієте, в тому числі, ну, ясна річ, що репутація, ну, дивіться, Маск написав твіт і все, і повалилось. Маск написав інший твіт, зросло. Маск написав інший твіт, має проблеми з регуляторним органом. Тобто це умови ринку, коли не впливає будь-що на котування акцій. Тоді б не відбувалося багато абсурдних ситуацій, коли розумієте, що ви просто втрачаєте все в один момент. Тобто там немає грантових грошей. Там не треба вигнати, значить, у когось одного, щоб з'їсти все самому. Тобто, підсумовуючи, в найближчий час незалежні журналісти заробляти більше не будуть? Вони не варті того. Дякую вам за ваші відповіді. Нагадаю, що гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля 100 FM» був журналіст Роман Скрипін. До зустрічі.